Якщо ви є вчитель української мови в якійсь школі чи якомусь клубі чи організації, дуже просимо групи дітей сюди до нашого музею. Це може бути в суботу, може бути в неділю, бо діточкам дуже важливо дбати за свою спадщину і знайомитися з великими геніальними постатями нашої рідної неньки України. Це є досить цінний плакат вечора, присвяченого життю та творчості великого поета Тараса Шевченка. То була художня частина вечора, вони ставили Катерину, і також був концерт із творів Шевченка. Чому цей плакат такий цінний? Тому що подивіться на дату, 9 березня 1937 року. Жахливі часи в нашої історії. І все ж таки Шевченка любили і шанували. Ця програмка, театральна програмка, ще навіть старша. Це вони ставили на зараз Тодоля в Московському залі консерваторії, і то було в 1909 році. Тут по коридору він можна бачити ранні роботи Шевченка. Того часу, коли він іще був студентом, а також вчився, а також був працював в археологічній комісії у Києві, коли він вже закінчив Академію мистецтв. Він багато їздив по Україні і малював старі церкви, старі будинки, тому що, як ми знаємо, в той час ще фотографії не існувало. Тепер я хочу вас запросити до центральної кімнати. То є маленька кімната, яка присвячена Тарасу Шевченка на засланні. Ми знаємо, що його в 47-му році заарештували через те, що він був звинувачений у зв'язках з Кирило-Методіївським братством, яке було проти царизму і яке було, власне, секретне. Його було заарештовано у Києві і привезено до Санкт-Петербургу. Вони його посадили до каземату і без суду відправили його на заслання бути солдатом, бути рядовим солдатом. Його заслали спочатку до Орську, тоді до Оренбургу і нарешті до Новопетровського укріплення, де він провів довгі 7 років. В 48-49 році йому пощастило бути у складі експедиції Бутакова, яка досліджувала Аральське море. Ця експедиція була, її було послано із Петербургу, з Академії наук, і ті землі ще ніколи не були досліджені. Фотографії не було, і Шевченка попрохали бути живописцем. Він малював береги, він малював саме море, острови, і треба сказати, що та експедиція відкрила кілька островів, яких на мапі ще не існувало. Це хотіла вам показати копія тої юніформи солдата російського війська, який в ті часи носили. От таку форму носив Тарас Шевченко. Саме ця форма була пошита для актора, який грав роль Тараса Шевченка у фільмі Сергія Бондарчука. Я думаю, то було в 52-му році. Тепер один із самих найцінніших експонатів нашого музею – це є посмертна маска Тараса Шевченка. Це є єдиний експонат, який вдалося врятувати у той пожежі, коли згорів перший музей. Ця маска з цього боку трохи поушкоджена, потекла. Маска ця зроблена з бронзи. І
є одним із наших самих дорогих експонатів. Також фотографія Тараса Шевченка. Взагалі існує досить мало його фотографій. Це одна із них. Тут з цього боку портрети його друзів, які він намалював вже після заслання, а також його автопортрет, який зроблений в техніці гравіровки. Треба сказати, що коли він повернувся з заслання, а в засланні він провів 10 довгих років, коли він повернувся, він знову почав писати і малювати, але особливу увагу він надавав тепер техніці гравіровки. І в 60-му році Академія мистецтв Санкт-Петербургу надала йому звання академіка гравюри. Тут по цьому коридорові ми можемо бачити його ранні роботи, коли ще він працював в археологічній комісії у Києві, після того, як він закінчив Академію мистецтв. А також ця робота була зроблена ще тоді, коли він був студентом. Ця кімната не є Шевченківська кімната, це є кімната українського декоративного мистецтва. І скажу вам чесно, що це є найулюблена кімната не українців. Коли вони сюди попадають і бачать ці кольори, і ці вишивки, і ці костюми, і ці речі, їм дуже подобається українська культура, і вони всі признають, що українська культура дуже-дуже стара і багата. І є цей портрет Тараса Шевченка, і мене питають, хто намалював. Я кажу, що це не намальовано, а це є вишито. Це є вишивка шовковими нитками на полотні. Тепер ми з вами знаходимося на другому поверсі музею в картинній галереї. Галерея наша невеличка, але дуже гарна. З цього боку ми повісили роботи Тараса Шевченка, то є його акварелі, і також одна картина олією «Селянська родина». Всі ці акварелі зроблені в різні часи його життя, кожна має свій шарм. На цьому боці і на той стінці картини, всі оригінали, картини, які нам подарували українські художники, українські митці сучасного часу. Що ще важливо, це те, що ми маємо філателічну колекцію Тараса Шевченка. Тут є марки, поштівки, які ми купили у одного професора-колекціонера з Америки. І також ця біла скульптура, дуже гарна, красива скульптура, що належить Олесеві Гончару. Також ми маємо тут портрети самого Тараса Шевченка, який, як відомо, малював свої автопортрети багато протягом свого життя. Тут він і в молодому віці, і в більше старшому віці. Тільки останній оцей портрет, це не є його портрет, це є портрет роботи художника Мате. І цей великий портрет Тараса Шевченка, який називається «Думи мої думи», належить кісті роботи канадського художника Гілберта Хіс. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що віртуальний тур по музею Шевченка вам сподобався. Якщо ви живете в Торонто, то запрошуємо відвідати наш музей. Ми є на 1614 Bloor Street West, Торонто. Ми відкриті від понеділка до п'ятниці з 9 години до 4 години. І також можна зробити appointment, можна зазвонити нам і попрохатися на суботу і неділю. Тоді ми обов'язково прийдемо і відчинимо музей. Дякую за вашу увагу, і якщо вам сподобалося, то
дуже прошу, допоможіть нам фінансово через те, що ми не отримуємо ніяких фінансових дотацій від уряду канадського, а живемо лише за рахунок пожертв від вас. І хочу закликати вас допомогти нам зберегти це насліддя великого Кобзаря, його артистичну і поетичне насліддя, тому що воно є дуже-дуже важливо як для нас, так і особливо для наступних генерацій, для наших дітей і онуків. Дуже дякую.